Так, відкриваємо воду, води немає. Ну, все, оце вся вода наша. На цьому чекаємо 12 годин, до 12:30 буде у нас вода. Тетяна Іваніна живе в багатоповерхівці у селі Центральному. З лютого вартість послуг надання води та її відведення підняли до 56 гривень за куб, а без лічильника споживачі мають сплачувати 168 гривень з людини. З початку березня воду почали давати за графіком – 3 години на добу. Односельці жінки вийшли на протест. Зібрались під стінами Снігурівської виправної колонії номер 5. Саме цей заклад здійснює водопостачання частині села. У нас туберкульозна колонія, люди приходять з роботи, помитися немає як, постиратися немає як. Вода, качество в нас – це кока-кола, відпочиває 100%. Звернення були в адміністрацію президента, до заступника міністра юстиції, до обласної адміністрації та обласної ради. Хочемо, щоб нам пояснили, чому такий тариф. Хочемо, аби нам віддали свердловину, і ми самі нею розпоряджались. Житловий масив з багатоповерхівками та 10 приватними будинками в селі Центральне зводили для робітників колонії. Тут і комунікації всі підведені під виправну колонію. 3 водонапірні башти та каналізаційний колектор. На початку 90-х 125 абонентів мали перейти на баланс житлово-комунального підприємства. Та це було зроблено тільки фіктивно. По факту люди сплачують за комунальні послуги бухгалтерію колонії. Так бути не повинно. Колонія повинна займатися своїми справами, от у них це чітко визначено, а водопостачанням повинні займатися житлово-комунальні підприємства для населення. Тому позицію начальника колонії я розумію. Єдине в мене питання, чому це питання виникло зараз. Раніше колонія абсолютно спокійно надавала жителям воду, тим більше, що серед цих жителів більшість людей працюють саме в цій державній установі. Або є ветеранами цієї служби. З 1 січня в колонії за електроенергію сплачують 2 гривні 40 копійок, а було гривня 16. Перерозхід є – головна причина збільшення тарифу та встановлення графіку, говорить Олександр Гавриленко, начальник Снігурівської виправної колонії номер 5. Люди привикли мати воду цілодобово, але за неї не платить. Вони у нас тут живуть, як при комунізмі. Вони платять 1 куб, 2 куба, більше не платять. З одної сім'ї, з 4 чоловік. Ну такого ж не може бути. А ми не маємо права піти в квартиру і провірити їхні лічильники. Віддати одну свердловину колонії в розпорядження ОТГ або ж перевести абонентів до вже існуючого житлово-комунального підприємства, яке забезпечує село водою та каналізацією – два шляхи подолання проблеми. Та на це потрібен час та офіційні накази. Вишка – це власність государства, і я не маю права ним розпоряджатися. Якщо буде вказівка, це я повинен її виконати. На звернення людей відреагували в обласній державній адміністрації. До виправної колонії направили комісію, аби та перевірила законність підняття тарифу. Домовилися, що об'єми води будуть передані комунальному підприємству «Центральний», тобто угода буде укладена і вже договори з населенням будуть укладатися комунальним підприємством. Будуть контролюватися робота лічильників поквартирних, буде учитуватися розход води. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.